Депортація кримських татар у 44-му була спланованим геноцидом. Таку резолюцію услід за Латвією ухвалив Сейм Литви. Історичне рішення підтримали майже всі депутати, що означає для України і кримських татар міжнародне визнання депортації 44-го геноцидом сталінського режиму проти корінного народу Криму. Докладніше розкаже наша Тетяна Сулій. Один наказ Сталіна – 3 дні, 30 тисяч озброєних НКВДистів, 10 хвилин на збори, 70 ешелонів, якими зазвичай перевозять худобу, і 200 тисяч кримських татар на півстоліття позбавляють їхньої батьківщини – Криму. З 18 і до 20 травня 1944-го півострів зачистили від його корінного народу. Світові знадобилося 70 років, аби зрозуміти – то був геноцид. Першою це офіційно зробила Україна 12 листопада. За це проголосували 245 народних депутатів. 245 за. Рішення прийнято. Це був геноцид проти кримсько-татарського народу, а не боротьба зі зрадниками батьківщини. Так, на 5-му році окупації Криму Росією вирішили у Сеймі Латвії. І 10 травня цього року ухвалили відповідну резолюцію. Сукупність історичних джерел говорить про цілеспрямоване прагнення геноциду з боку радянської влади проти кримських татар як етнічної групи для знищення її культурної та соціальної спадщини, історичної приналежності Кримського півострова і знищити кримських татар з їх батьківщини. Третьою країною у світі, котра депортацію кримських татар офіційно визнала геноцидом, стала ще одна прибалтійська країна – Литва. Примусове виселення кримських татар у 44-му литовці називають жорстоким злочином, який Путін намагається повторити сьогодні в окупованому Криму. Крымские татары сейчас подвергаются притеснениям и агрессивным действиям со стороны оккупационных властей в Крыму. Литовцы, как никто, очень хорошо поднимают крымско-татарский народ, потому что литовцы сами в течение 20 века подверглись депортациям. Это было одно из самых чудовищных преступлений сталинизма. Литовським парламентарям знадобилося лише 2 тижні, аби визнати депортацію кримських татар геноцидом. 20 травня у Сеймі зареєстрували проект цієї резолюції, а вже сьогодні його підтримали 77 із 79 присутніх у залі депутатів. І жодного голосу проти. Международное право дает очень сильный такой, сильную поддержку для крымских татар, потому что международная общественность начинает признавать акт депортации геноцидом. Это обращает глаза мировой общественности тоже на проблему крымско-татарского народа, оккупации и нарушениях прав человека, потому что в резолюции говорится, что нарушаются права человека по национальному признаку, по языковому признаку, по религиозному признаку. Поэтому это очень важно, чтобы мир это услышал. Резолюції, котрі визнають депортацію кримських татар геноцидом, мають стати доброю традицією для парламентарів усіх демократичних країн. Сегодня Литва признала геноцид, и мы очень признательны. Литва, вообще страны Балтии для нас самые верные сейчас союзники, наши нелегкие для України дні. Це актуально зараз перед цією геополітичною кризою, яка йдеться Європою, світом внаслідок таких брутальних дій Росії проти світового такого правового порядку, внаслідок агресії Росії проти України і тимчасової окупації Криму. Незаконні обшуки, викрадення, вбивства, цинічні звинувачення у тероризмі і реальні тюремні сроки за неіснуючі злочини. Так із неугодним народом, кримськими татарами, Росія розправляється сьогодні. Через 75 років після жорстокого вигнання цілого народу з їхньої землі світ має пам'ятати і не допустити повторення трагедії для корінного народу Криму. Тетяна Сулій, Заман, АТР.